Розводять центральну секцію мосту за допомогою буксиру «Урал». Ремонтні роботи виконує комунальне підприємство «Елоавтодоріг». Сьогодні відбуваються ремонтні роботи, закінчення ремонтних робіт з ліквідації стихійного лиха. А саме ураганом Юлія був відірваний міст наш понтонний. На сьогодні він практично весь відновлений. Залишається тільки встановлення 4 якорів. Якір кожен важить по 480 кілограмів. Нові якорі, нові ланцюги опускаються в воду. Тобто тепер він буде працювати на утримання цих понтонів, щоб в наступну стихію його знову не відірвало з місця. Ми сподіваємося, що він стоятиме тепер. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.